Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бесарабія ТВ «Територія надзвичайних подій». Журналісти нашого телеканалу розкажуть вам правду про реальні резонансні вбивства, зухвалі злочини, надзвичайні події. Сьогодні у випуску дивіться про таке. На Одещині за гарячими слідами затримано жорстокого вбивцю. У приватному дому володіння одесити правоохоронці виявили цілий арсенал зброї та набоїв. На Одещині про спокій громадян дбатимуть два нових шерифи. Співробітники підрозділу «Беркут» прийшли на допомогу 10-річній дівчинці. У будинку самотньої жительки села Троїцьке Любашівського району дільничний інспектор міліції на підлозі літньої кухні виявив скривавлене тіло господарки з явними ознаками насильницької смерті. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Під час зовнішнього огляду судово-медичним експертом на тілі потерпілої було виявлено чисельні колото-різані поранення грудної клітини, живота, шиї, спини та голови. В ході осмотру місця происшествия була задіяна служебна собака, яка вивела на предполагаемое місце проживання подозреваемого. В ході осмотру в подозреваемого по місту жительства були обнаружені вещественные доказательства. Также була встановлена лічність даного подозріваємого. Вбивцею виявився 28-річний іноземний громадянин, який кілька місяців тому купив у селі будинок та оселився там з родиною. За словами опитаних сусідів, вони бачили, як цей чоловік із ножем у руках ходив вулицями та викрикував, що невдовзі його посадять. Слід саме цього чоловіка взяв службовий собака, який і привів працівників міліції до його помешкання. В ході огляду будинку чоловіка було виявлено та вилучено докази, які беззаперечно вказували на його причетність до вбивства пенсіонерки. Ви скажіть, кого ви вбили? Сусідку, бабушка Рая. Так, ну що відбувало в той день, коли ви Ми напились вина, тобто напився, слишком много напився. Ну, много – це скільки? Літрів 6-7. Так, знаєш. Ну, совершив преступление, ну, порезав бабушку. Наразі, за даним фактом, розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Затриманий у скоєнні злочину зізнався. Зараз йому повідомлено про підозру та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як пояснив 54-річний власник будинку, і сам дім, і боєприпаси, які в ньому незаконно зберігалися, дісталися йому у спадок від померлого брата. За кілька днів до цього в рамках проведення оперативно-профілактичної операції «Зброя і вибухівка» співробітниками Хаджибеївського відділу міліції міста Одеси затримано жителя області, у якого вилучили коробку з набоями. За даним фактом було розпочате кримінальне провадження. В ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що набої чоловік знайшов у нежилому приватному будинку, який розташований у Стаханівському провулку. Було встановлено, що за вказаною адресою вже тривалий час ніхто не проживає. У будинку провели санкціонований обшук, в результаті якого було виявлено та вилучено дві рушниці, пістолет, учбові гранати, димову шашку, комплектуючі запчастини та механізми до зброї, а також понад 2000 набоїв різного калібру. На даний час вилучене направлено на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. В ході якого було обнаружено більше 2000 номінувань боєприпасів і огнестрільного оружия. Працівники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Одеської області спільно з представниками УМВС на Одеській залізниці затримали організаторів злочинного угруповування, які перебували у міжнародному розшуку за вчинення ряду злочинів. 38-річна жінка та її 47-річний подільник потрапили у поле зору одеських міліціонерів у приміщенні Одеського залізничного вокзалу. Під час перевірки документів вони надали правоохоронцям підроблені паспорти, в яких були вклеєні їхні фотокартки. В транспортній міліції Одеської залізної дороги були задержані два іноземних громадянина, які на протяжении длительного періоду времени знаходились в розыске по лінії Інтерпола. Слідує відмітити, що вказані громадяни являються лідером і активним членом організованої преступної групи, яка длительний період часу діяла на території іноземного держави в сфері незаконного обороту наркотиків.
Встановлено, що наркоторговці займалися незаконним виробництвом та збутом опіатів та марихуани. В Україні вони переховувалися від правосуддя з 2010 року. Весь цей час перебували в Одеській області, жили за рахунок того, що здавали житло в Росії. Ось за що вас задержали сотрудники міліції? То, що я нахожусь в міжнародному розв'язку за незаконний оборот наркотичних средств. Стаття 228. Що вам міняють? Групу ОПГ міняють. ОПГ? Організована злочинна група? Да. Ви ким там в цьому ОПГ? Організатор. Вже другий рік поспіль в Одеській області діє програма «Безпечна Одещина». Нею передбачено заходи щодо виділення коштів у рамках проєкту «Народний бюджет» на підвищення безпеки в регіоні. Це дало змогу покращити умови роботи дільничних інспекторів міліції, які обслуговують сільську територію. Будинок шерифа – це сучасна капітальна будівля з присадибною ділянкою, розташована у центрі населеного пункту. Такий будинок відрізняється від звичайного тим, що він поділений на житлову і робочу зони з окремими входами. У житловій зоні оселяється родина міліціонера, а в робочій знаходиться його службовий кабінет та кімната для громадян. Так, у липні минулого року будинок шерифа було урочисто відкрито в селі Маяки Біляївського району. А цього тижня такі будинки з'явилися і у селах Заря Саратського району та Піщана Балтського району області. Приобретением и реконструкцией объектов подобного типа мы решаем два вопроса. Первый вопрос – это, конечно же, обеспечение жильем молодых семей, пусть это служебное жилье, и, соответственно, место приема граждан и несения службы участковым инспектором милиции в сельской местности. Очільник міліції області також зазначив, що завдяки прийняттю програми «Безпечна Одещина» сьогодні є 64 міліцейських автомобіля, обладнаних за європейськими стандартами, диспетчерський пункт управління нарядами в Одесі та вже три сучасних сільських дільничних пункти міліції по області. Так, за рік роботи маякського шерифа вже є перші здобутки. За цей період безпосередньо дільничний зареєстрував та розглянув близько 200 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Проте далеко не кожен з тих, хто до нього звернувся, зміг би поїхати зі своєю проблемою до райцентру. Крім цього, дільничі обох сіл отримали службове користування нові сучасні автомобілі, оснащені всім необхідним для успішної роботи. Тож тепер вони мають все для того, аби громадяни на їхніх адміністративних ділянках відчували себе спокійно та захищено. Днями в опіковому центрі Одеси зробили операцію Ренаті Цужбая. Дитина потрапила до лікарні після того, як мама намагалася вивезти її в Ошей за допомогою газу. Рената стояла біля кухонної плити, вогонь з якої перекинувся на її волосся. На допомогу 10-річній дівчинці прийшли співробітники підрозділу «Беркут». У дитини опалено 15% шкіри, постраждали очі і дихальні шляхи. Для порятунку життя її довелося негайно транспортувати в опіковий центр Одеси, де їй було зроблено операцію. Однак для повноцінного лікування дівчинці призначили дорогий препарат «Альбумін», що виробляється з людської крові. Керівництво спецрозділу «Беркут» винесло пропозицію надати допомогу в здачі донорської крові. Ну, то наше, ми постійно здаємо кров, якби, якщо люди нуждаються. У нас є навіть донори, які постійно знаходяться на, ну, здесь в учеті стоять, поэтому это наша вклад, как говорится, в город, в развитие города Одеси, в помощь нашему населению. З цієї крові фахівці виготовляють необхідний для дівчинки препарат. Дитині необхідно такий універсальний препарат, як альбумін, який підвищує обсяг циркуляції крові, який привертає до організму міжтканинну рідину, що збільшує кількість білка в організмі і діє як дезінфектор та сприяє загоєнню ранових поверхонь. Діло в тому, що зараз їй кров не потрібна, а їй потрібен такий універсальний препарат, як альбумін. Один флакончик альбумина получается из 1 литра плазмы. Один литр плазмы получается из 2,5 литров крови. Поэтому для того, чтобы они могли получить один флакон альбумина, нужно, чтобы 4-5 человек сдали кровь. Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Далі буде. 62-річний господар втопився у власному колодязі. В результаті ДТП за два дні 5 врятованих осіб.
Нещодавно у селі Виноградівка Арцизького району знайдено тіло 62-річного чоловіка у колодязі без ознак насильницької смерті. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою рятувальної мотузки та апарату на стиснутому повітрі витягнули з колодязя чоловіка. Причини смерті встановлюються. Цими вихідними у Білгороді-Дністровському по вулиці Шапській виникло загорання у покинутій двоповерховій будівлі колишньої лазні, гумових відходів та сміття. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Загиблих і постраждалих нема. Тридцятого листопада у селі Курортне Білгородністровського району сталося ДТП за участю легкових автомобілів. Сила зіткнення була настільки сильною, що підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося витягувати постраждалих водіїв з автомобілів. Врятованих з травмами середньої тяжкості госпіталізовано до Білгородністровської центральної районної лікарні. А вже 1 грудня у Ізмаїлі зіткнулися два автомобіля, у результаті якого травмовано три особи – 18-річний водій, його однолітка-пасажирка та ще один 22-річний товариш. Постраждалих з травмами середньої тяжкості госпіталізовано до Ізмаїльської центральної районної лікарні. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бажанар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.